Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Продовжуємо ефір разом із воєнним експертом, полковником Збройних сил України Петром Черником. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава. Тут днями координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі сказав про помітний прогрес, якого досягли сили оборони на півдні за останні дні. За вашими спостереженнями, чого саме вдалося досягнути у цій короткій перспективі і що це означає? Дійсно, в одному окремому напрямку, в одній локації нам вдалося пройти найважче, що є у цій частині, це мінні поля або так звану лінію забезпечення. І ми доторкнулися до другої лінії, де знаходяться головні сили і засоби противника. Але нагадаю, є ще третя лінія. Загальна ширина смуги може сягати в межах до 25 кілометрів. І говорити про те, що вже все завтра закінчиться, буде абсолютно некоректно. Що маємо розуміти по великому південному плацдарму і взагалі у цьому напрямку? Це те, що є шанс і складаються передумови вийти на північне по Азов'я і відрубати противника у сухопутній частині по коридору до Криму. І така аргументація має право на життя, тому що противник дуже сильно укріпляє Перекопський перешийок. Нагадаю, що після так званих оцих ліній Суровіки надалі вже нічого немає. Якщо вдасться зробити серйозний пролом, то такі маневри, як охоплення противника, можуть стати реальністю. У циклі сухої погоди маємо стриманий оптимізм, це що в межах до 2 місяців, реалізувати стратегію, яка називається «Обвал південного». Але знову ж таки треба дуже акуратно до цього всього підходити, бо хто уважно аналізував оте все, що там відбулося на цих плацдармах, то розуміє, що противник там побудував дуже серйозні окопи, шанці, бліндажі і навіть тунелі. Це все доведеться долати. Так, от про те, що вдалося прорвати першу лінію оборони росіян на півдні в районі Роботиного, про це сказав і командувач угруповання військ Таврі Олександр Тарнавський. Ви вже згадали лінію Суровіки на те, що наші війська вже стали впритул до неї, до цієї, умовно кажучи, другої лінії. Що вона собою являє? Якщо перша лінія – це були ці страшенні мінні поля, просто суцільні, то що тепер? Друга лінія – це в основному позиції для самого особового складу, для протитанкових ракетних комплексів, для артилерії, для зберігання БК і вона вважається найголовнішою. І третя – це вже тили і запасні позиції. І от як її вже зламаємо, то далі, направду, усе мало би піти доволі швидше. А що потрібно для того, аби пройти таку міцно укріплену, інженерно продуману лінію, яку росіяни побудували, оцю лінію Суровікіна? Ну, було б ідеально, якби ми могли застосувати машини розгороджування, особливо у мінних полях. Але це дуже велика ціль, скажімо, стара радянська УАЗ-77, чи сучасна американська М-58, чи навіть є на основі танків «Леопард» із відвалами і спеціальними тралами. Але, на жаль, це застосувати не може, противник дуже легко це буде нищити. Тому проходимо все вручну уночі. Збираємо ці міни до 5 на метр квадратний, це неймовірно багато. Ну, а направду насипати артилерію якнайбільше і якнайгустіше. Війна і на цю хвилину залишається на 95% війною артилерії. Росіяни перекидають сили на південь і навіть планують передислокувати підрозділи з Луганщини, про що сказав очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Як це вплине на хід бойових дій? Оце перекидання з одного місця в інше і замість от тих підрозділів, які на Луганщині стояли, начебто 58-му армію Росія планує туди заводити? Я думаю, що у глобальному сенсі якихось відчутних змін не буде. Фронт буде рухатися в тому темпі і в тій логіці, який він рухається зараз. Направду, у росіян є певний цейтнот і ресурсів, і часу. Вони не сподівалися, що ми настільки сильно оцим долотом чи клином уб'ємося в їхню оборону і будуть докладати зусиль для того, щоб рятувати ситуацію. Ну, а як буде у підсумку, то треба, направду, набратися терплячості і дуже ретельно за цим стежити. Як ви думаєте, яку тактику ворог буде застосовувати для того, аби не дати нашим оборонцям далі просуватися на півдні? Нічого нового не запропонує, буде і надалі засівати усе мінами усіх можливих калібрів. Є в них такий універсальний мінний загороджувач, який розташовується на автомобілі ЗІЛ. Одним залпом може засівати до 180 мін ПТМ-3, чи, скажімо, піхотних мір ПФМ-1. Для пісток дуже небезпечна міна може бути поза 11 тисяч. Це одна машина, а, скажімо, така протипіхотна міна, як ПОМ-2 «Отьок», то може до 1500.
чи є що навіть сучасна машина земляділі, як чимось подібне на БМ-21 Град, також можуть засівати це мінами. На мій погляд, будуть і надалі продовжувати мінувати все, що можуть. Ну і звичайно насипати по максимуму артилерії. А тут я маю певний оптимізм, бо за серпень місяць 691 установка знищена, і з травня місяця цей показник не опускається нижче, ніж 500 систем. Розуміємо, що військово-промисловий комплекс знімати зі складів і ремонтувати і доправляти до фронту може не більше 200-300 гармат. І ми, направду, четвертий місяць у дуже серйозній випереджальній динаміці. Рано чи пізно все надломиться. Питання лише, коли не візьмемося спрогнозувати. Так, уже навіть бачила оцінки аналітиків про те, що завдяки такій ефективній контрбатарейній боротьбі, завдяки тому, що десятки одиниць артилерії Збройні сили України нищать ворожі на день, що ми вже наблизилися на деяких ділянках фронту навіть до паритету в артилерії, чого раніше і близько не було. У росіян завжди було більше снарядів, більше установок, а тут завдяки такій якісній роботі трошки змінюється ситуація. Але поки наші сили оборони наступають на півдні, росіяни продовжують свій наступ на Куп'янському напрямку, де теж надзвичайно тяжкі бої відбуваються. Що нам варто розуміти про бої саме там? Куп'янськ напряму і зв'язаний з Бахмутом. Маємо це розуміти. Чому? Бахмут рухається до оперативного оточення, вони цього допустити не можуть. Для них це буде катастрофою, коли це станеться, і якщо цей контингент буде знищений, а ще краще уполонений. Тобто, якби кілька тисяч росіян одномоментно здалися в полон, це дійсно був би дуже великий крок уперед з нашого боку в частині надлому їхньої мотивації. Бахмут політичний, Путін нагородив якихось там їхніх недогероїв, будуть битися на смерть. Діють логічно, обрали той напрямок, який найзручніший з точки зору логістики із самої Росії, бо це відносно близько, вантажівками можна возити усі необхідні матеріали. Бо вважаю, що із Бахмуту будемо знімати сили і засоби для того, щоб витримати там. На цю хвилину всі головна маса атак відбита, але найголовніший момент. Розуміємо, що не буває так у війнах, коли одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно відступає. Противник може мати частковий успіх. Мій улюблений приклад – Перша світова війна. Німці вже в 16-му році зрозуміли, що програють, однак весною 18-го організували так званий контрнаступ Кайзера. Він нічого їм не дав, але тим не менше історичний факт залишається фактом. Тому дуже важливо нам зберігати зараз оцей здоровий баланс наших емоцій, не розганяти ні в перемогу, ні в зраду, а тримати золоту всередину. На Куп'янському напрямку величезне угруповання військ зібрав противник. В речники східного угруповання говорять про те, що там 100-110 тисяч вояків, танків більше, ніж було росіян в Афганістані. Тим не менше, так, їм вдалося просунутися, але мова не йде про якісь оперативні прориви на десятки кілометрів вперед. Завдяки чому нашим оборонцям вдається там тримати оцю лінію? Якість цілепокладання і, направду, працюють касетні боєприпаси. Думаю, що саме філософія успіху лежить у них. У них про М864 снаряд ми говорили дуже багато, 72 субелементи. Він виконує 2-3 снаряди, виконують ту саму роботу, що можуть виконати 30-40 звичайних снарядів. Я думаю, що за рахунок цього і досягається оця якість утримання позицій. Ну і, звичайно, мотивація. Воює не гармата, воює не танк, воює людина. Ми ж добре розуміємо, що ми б'ємося за право на життя, а вони б'ються за якісь тільки їм зрозумілі імперські ілюзії. Щодо касетних боєприпасів, Washington Post писав, що Сполучені Штати розглядають можливість передачі Україні касетних боєприпасів для реактивної артилерії. Якби це сталося, то які б можливості відкрилися перед силами оборони? Збільшиться дальність суттєво, бо зараз всі касетні боєприпаси артилерійського типу максимум, якщо активно-реактивний снаряд, це до 30 кілометрів. Я думаю, що йдеться про боєприпас ТІПІСМ М-30, який має дві комплектації. В одній комплектації 404 уламково-фугасні суббоєприпаси, а у снаряді 72 звичайному артилерійському 155-мм. Ми розуміємо, у скільки разів зростає вогнева потуга. Є другий боєприпас, який комплектується вольфрамовими кульками, як він вибухає, то під величезним тиском бризантних сполук, тобто вибухових речовин, розганяє у сторони ці кульки, вони січуть усе на своєму шляху. Звичайно, повноцінно танк воно не знищить, але пошкодить. І це, направду, краще, ніж знищити, бо знищену техніку не забирають, а пошкоджену забирають. А треба відволікти інший танк, МТЛБ, людей і тому подібне. І дальність практично у два рази до 60 кілометрів, 30, а плюс ще 30, 60. Отже, на далеких підходах, підвозу особливо, найрізноманітніших
логістичних необхідних ресурсів знову покращити те, що ми вже називаємо у нашому просторі бавовнування. І це може тішити і тішити, і ще раз тішити. На продовження теми зброї, у вересні на фронті можуть з'явитися американські танки «Абрамс». І за інформацією агенції Reuters, у наступному пакеті допомоги від США будуть снаряди зі збідненим ураном для цих танків. Що це означатиме для ходу бойових дій і для спроможностей наших оборонців? Якщо снаряд від збідненого удару потрапляє в одиницю техніку, в неї не залишається жодних шансів. Є два типи винищення техніки так званими кумулятивними боєприпасами. Спеціальний заряд у головній частині снаряду, який під час підривання утворює таку дуже серйозну потужну струменеву енергетичну силу, яка пробиває чи пропікає броню, але з ним можна боротися, бо є спеціальні навісні системи, аерозольні, бризантні і так далі. Це можна подолати, і танк, скажімо, не може вижити після такого. А якщо заходить із урановим сердечником у броню, у нього шансів немає. Це дуже височезна швидкість від 600 до 1000 метрів на секунду при виходу із дула, і він дірявить його як масло. Знову ж таки, такі боєприпаси піднімають коефіцієнт нищення бронетехніки противника. Вітається. Швидше б вони до нас надійшли. Дякую, що були сьогодні з нами. Це воєнний експерт і полковник Збройних сил України Петро Черник.